Повітряна тривога не для всіх. У центрі Ужгорода людно. Попри небезпеку, люди спокійно п'ють каву, відвідують магазини, що не зачинені. Теж питання, чому? Деякі гуляють вулицями, сидять на лавицях тощо. Да, ми не боїмося цього, не боїмося. Ви знаєте, що тривога? Ви з дитиною гуляєте? Знаємо, ми йдемо додому. Звичайно, знаємо. Ми просто приїхали з потяга і вирішили піти пішки. Тому що це, мені здається, набагато безпечніше, ніж користуватися транспортом. Що? Я не бачу ні ракет, нічого. Чуємо, що десь сходяві там ударили, ні? Не боїтесь? Я воєнний. Ти більше? Я не боюсь. Попри активний з боку ворога ранок понеділка, зокрема прильоти і в сусідніх із Закарпаттям областях, в укриття ніхто не поспішає. Друг розказував в Львові вийшов з роботи, сів в автобус, приїхав, три зупинки, три вибуха почув, вийшов з автобуса, пішов в підземний перехід, і ще чотири вибуха було, ну, по Львову, ну, і ще в Стрию, в Стрийській, чув, що теж в Стрию, там селище Доліби є, теж були якісь прильоти, мама телефонувала, і що, і над лікарнею в Стрию теж така була інформація, що збили ракету над лікарнею міською. А тут ви приїхали сюди в укриття, але ж у нас тривога звучить. Так. Я просто не знаю, де тут укриття. Я взагалі не місцевий, вийшов тільки що з дому. Керівники краю вкотре звертаються до закарпатців та гостей краю не нехтувати сигналами оповіщення про небезпеку. Шкода, що закарпатці так реагують на повітряну тривогу. Я вам скажу, мої земляки, ми розслабилися з вами, ви побачили, що сьогодні було. Ми розуміємо, що наші війська йдуть в наступ, ми розуміємо, що це агонія раненого звіря після Кримського мосту. Але ми всі повинні зберігати життя і здоров'я своїх рідних, близьких, друзів. І ті, хто з нами живуть хоча б на одній вулиці, будь ласка, перестаньте їздити по місту, будь ласка, знайдіть місце, де ви можете сховатися від ракетно-бомбових ударів. І це насправді дуже важливо. Ніхто ніяких гарантій не дає. Ракета прилетить як у Львів, як в Івано-Франківськ, так прилетить в Закарпаття. Звичайно, Бог нас помилував цього дня, ми не отримали жодного пострілу, але не можна робити так. Ми повинні всі берегти своє здоров'я і життя. Варто нагадати і про інформаційну війну, яку розгорнули рашисти. Ворог сіє паніку, ширить фейки, аби розхитати та дестабілізувати суспільство зсередини. Тому ретельно перевіряйте дані, вірте тільки офіційним джерелам, закликає очільник ОВА краю. Прошу всіх зберігати спокій, вірити достовірним джерелам інформації, дотримуватися всіх заходів безпеки і на момент ракетної небезпеки перебувати в укриттях. Для нас, для закарпатців, завдання сьогодні одне – бути надійним і міцним тилом, підтримати всю Україну, бути готовим прийняти всіх українців, які мають бажання сьогодні до нас приїхати і надати їм можливість тут спокійно, безпечно проживати, мати місця для проживання і мати відповідні місця для харчування. Тому сьогодні важливо нам всім об'єднатися. Ми не здамося, ми українці, ми всіх переможемо. Ми відстоюємо свою честь і гідність, ми відстоюємо свою територію і знищимо ворога. Слава Україні, героям слава!